Четвер, 15 березня, і ми продовжуємо цей інформаційний день на Суспільному Чернігова. У Чернігові п'яний водій, який скоїв ДТП, пропонував патрульним 15 тисяч гривень за можливість уникнути відповідальності. Ну, відпустіть мені, я вам денежки заплачу. Ну, я вам денежки. Більші. Це ж неправомірна вигода. Я 15 штук плачу. Скільки? 15. Це за те, щоб ми не оформляли протокол? Так. 15 тисяч? А жахи ми зараз беремося. Чого? Гривень. У понеділок об 11 годині вечора на вулиці В'ячеслава Чорновола сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль Kia Sorento врізався в електроопору. В результаті зіткнення ніхто не постраждав. Електричний стовп від удару зламався та впав. Як повідомив Суспільному пресофіцер управління патрульної поліції області Віталій Копистко, поліцейські, які прибули на місце аварії, поцікавились у чоловіка, чи не потрібна йому медична допомога. Водій відповів, що все добре, і після того, як патрульні допомогли йому вибратись з авто, намагався утекти з місця ДТП. Зі слів патрульних, чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Коли вийшов з машини, він ледь розмовляв та погано тримався на ногах. Медичний огляд засвідчив, чоловік був п'яний. Повернувшись на місце ДТП, водій запропонував поліцейським 15 тисяч гривень за можливість уникнення відповідальності. Я вас попереджую, останній раз, ще раз щось буде пропонувати, це буде кримінальна відповідальність. Після кількох попереджень водієві про те, що пропозиція хабара – злочин, патрульні викликали на місце слідчу оперативну групу. Водій отримав два адміністративних протоколи – за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Лишив у ямі колесо, судитиметься з дорожниками. У Чернігові у районі П'ятикутів водій легковика пробив колесо, в'їхавши у яму. Викликав поліцію, заміряв її довжину та глибину. Тепер, кажуть юристи, буде простіше добитись у суді компенсації за пошкодження авто. Подробиці в сюжеті. Ось таке. Там колесо пробито, там, извините, порогом сижу на покритті. Ну і там пол колеса. Анатолій Дубровін за кермом не один рік, та у такі пригоди жодного разу не потрапляв. З трудом, якщо чесно, засунув данкрат під машину. Заднє колесо наполовину у воді. За замірами патрульних, яма завдовжки приблизно у метр та 35 сантиметрів глибиною. Витягаючи свого фольксвагена із пастки, Анатолій мало не наскрізь промок, адже довелося діставати з ями ще й втоплений домкрат. Зліва машина була, тобто я не мог прийняти лівий ряд, ну їхав медленно. Почував удар, і потім чик і став. Водій каже, рухався зі швидкістю 30 км на годину. Ознаків, що на дорозі ями, не було. Тепер віддасть машину на діагностику, аби визначити суму збитків. Потім, каже, буде судитися. Якщо є якась яма, треба ж поставити якесь обмеження. ОТП 25-28 кажуть, дану ділянку дороги капітально не ремонтували більше десятка років. І таке мало не по всьому місту. Перепад температур тільки ускладнює ситуацію. Полатати дороги одночасно не можуть, зізнаються балансоутримувачі. Вийшли з ситуації так, розставили знаки нерівності на дорогах. Водії, озброївшись рулетками, мають робити заміри. Дія знаку поширюється на ямки глибиною до 5 сантиметрів, кажуть юристи. Не є порушенням правил утримання дороги та дорожніх споруд, допустимо, пошкодження проїжджої частини менше, ніж 5 сантиметрів. А от більше має значення. Звідки взялася така глибока яма на дорозі, Суспільному пояснюють так. Напрашується такий варіант, що іменно тролейбус проїхав, провалив. Йде вода вдоль лотка, вона заповнилась водою, слідуючий водитель їде, нічого не видно. Ну і ситуація, яка вчора склалася, зрозуміло. Я присутствував, коли там машина ще стояла. Яма глибиною 35 сантиметрів – це підстава звертатися до суду, пояснює адвокат Анатолій Селюх. І радить одразу викликати поліцію разом із дорожниками. Поліція приїде до вас там через 5-10 хвилин, уважно гляньте свій автомобіль. Потім просіть, сказати слово вимагайте не зовсім доречно, але настойчиво просіть, щоб викликали все-таки уповноважену особу балансоутримувача дороги. Разом спільно з ним заміряйте розміри цього пошкодження транспортного, прошу пробачення, проїжджої частини, глибину цього пошкодження. Відповідно, дорожні умови, чи це за виїзд з перехрестя, якісь інші перешкоди, можливо, стоячий автомобіль
при об'їзді якого відбувся заїзд в це пошкодження, в цю яму. Якщо момент наїзду на яму зафіксував відеореєстратор, шансів виграти суд більше, каже юрист. Важливо довести, що водій сам не порушував правил дорожнього руху і обрав безпечну швидкість. У жителя Рібкінського району поліція вилучила арсенал зброї. Понад десяток артилерійських снарядів різних калібрів, ручні гранати, мінометну міну, обріз гвинтівки Мосіна, тротилові шашки та близько 2500 набоїв чоловік зберігав у себе вдома. Правоохоронці з'ясовують, де він взяв всю цю зброю та як збирався застосувати. Вилучений арсенал відправили на дослідження до Науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Частина перша статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, яку інкримінують колекціонеру зброї, передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Реальні гроші замість права на безкоштовний проїзд. Уряд пропонує монетизувати пільги. Учора ухвалив відповідну постанову. Вона почне діяти протягом 2 місяців. Щомісячну виплату отримуватимуть пільговики – усі, хто мав право користуватись громадським транспортом безкоштовно. Постанова стосується міських, приміських і міжміських маршрутів. Якою буде сума, кожен регіон вирішуватиме самостійно. Кабмін пропонує помножити середню вартість проїзду на 30 поїздок. Громадянам, які мають кілька пільг, виплачуватимуть найбільшу. Хто користується пільговим проїздом між міськими маршрутами, отримає ще 20% до визначеної суми. Перша та друга група інвалідності дозволятиме отримувати подвійний розмір. Це стосується і дітей-інвалідів, які навчаються у закладах освіти. Як повідомив директор Департаменту соціального захисту облдержадміністрації Олег Русін, центральні органи влади ще не надали жодних роз'яснень, як саме виплачувати кошти за проїзд пільговикам, тому всі профільні служби чекають їх, після чого і запрацює нова постанова. За словами Олега Русіна, в області понад 290 тисяч людей, які мають пільги на проїзд. Тож усім їм будуть виплачувати кошти на відшкодування проїзду щомісячно. Якщо з крану і ржава вода, що робити? Якщо з ваших кранів на кухні чи в ванній кімнаті тече ржава вода, хто винен у цьому і кому виставляти претензії? Сьогодні про це в студії «Теми дня» розмова з директором комунального підприємства «Чернігівводоканал» Сергієм Малявко. Дивіться наживо о 19:20. Свої питання гостю студії під час ефіру ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Перед тим зустрічаємось у цій студії о 19:00.